Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Семо». На оригінальній упаковці від компанії «Семо» має бути зазначений логотип компанії, назва та фотозображення даного виду. В нашому випадку це цибуля «Батун Кай». З іншої сторони упаковки також вказана назва культури, кількість насіння в упаковці, те, що дане насіння є стандартним, номер партії, оброблено цірамом. Також зазначена країна походження даного насіння, дата пакування. Нижче вказано застереження щодо його використання. Також зазначена на іноземній мові інформація щодо постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.